Заступник директора художньої школи імені Данила Нарбута, а колись її учениця Анна Алабіна показує піч, яка і донині залишилася у цьому закладі. Розповідає, нею не користувалися з півстоліття. Я вже тут багато років працюю, 15 років. У дітей спершу, як вони заходять до цього класу, я залишилась працювати в цьому класі. Так само перша реакція, вони приходять, починають трогати цю піч і питати, чи вона ще працює. Будинок збудував польський архітектор Владислав Городецький на початку 20-го століття, розповідає його директорка Людмила Веселова. Тоді тут була єврейська гімназія, пізніше – готель. Зараз у залі, де відпочивали гості, стоять мольберти та натюрморти. Тут образотворчому мистецтву навчається 470 учнів. Ці каміни залишилися із тих часів. Тут ми займаємося творчеством. Тут ми займаємося творчістю. Це центр нашої початкової художньої освіти. Ми маємо два філіали – у Південно-Західному районі та на Калініна. Але ця будівля – наша основна. Чи дійсно належить будівля художньої школи Нарбута авторство Владислава Городецького, як і Блакитний палац та громадський банк – нині питання, говорить краєзнавець Сергій Ганицький. Немає підтверджень документальних. От якщо про чоловічі гімназії, ось яка поруч із нами, можна прочитати в архівних справах, які знаходяться в Черкаському державному архіві. А по жіночій гімназії в Київському архіві, тобто можна віднайти ці свідчення, то по іншим будівлям це фактично такі, знаєте, білі плями. Ну, час для дослідження якраз. Такі старовинні будівлі, каже краєзнавець, прикрашають місто. На сьогодні ми маємо просто споруду, фактично коробку, да, яка естетики не несе. А коли ти проходиш повз будівлю, яка збудована не лише Городецьким, а збудована на початку минулого століття, вона має елементи, які, на яких твій погляд залишається. Ти намагаєшся подивитися, як роздивитися ті всі елементи, тому що люди в більшості залишали речі, які хотіли б, щоб ця будівля була прикрашена. Старий корпус музичного училища, приміщення Центру дитячої творчості, колишньої жіночої гімназії – це будівлі, які підтверджені документально, що є творіннями Городецького, розповідає Сергій Ганицький. Людина має в своєму багажу дуже велику архітектурну спадщину. Це не лише Черкаси, це і Умань, це і Київ, де якраз і він став архітектором, де теж збереглося багато цікавих споруд. Для Черкас він, скажімо так, став знайомий наприкінці 19 століття. Рішення, які були використані Городецьким для цієї будівлі, це було, скажімо так, певно, новаторство, тому що подібні, скажімо так, сучасні на той час технології були можливі лише для великих повітових міст на кшталт Києва. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.